Зокрема, знаємо, що безпілотник атакував нафтопереробний завод у російському Ярославлі. Про це повідомляють російські ЗМІ. Знаємо, що дрон впав біля установки гідрокрекінгу. Попередньо ніхто не постраждав. Наразі місце подій оточено. Очікується прибуття групи розмінування. Новоярославський нафтопереробний завод або ще ПАТ «Славнефть Янос» запустили в експлуатацію аж у 1961 році. І нині він є одним із найбільших підприємств в Росії з виробництва продуктів нафтопереробки. Середній показник обсягу переробки нафти в ПАТ «Славнефть» складає близько 15 мільйонів тонн нафти на рік. Наразі працівники заводу тимчасово відпустили додому. Ну, воно й не дивно, адже на чому ж працювати, якщо завод, який раніше так потужно працював, зараз зупинений через роботу одного із БПЛА. Ну, і теж така новина про те, що росіяни атакують росіян. Літаки Російської Федерації скинули ще дві бомби ФАБ-250 у Білгородській області, унаслідок чого приблизно 150 жителів було евакуйовано. Авіабомбу ФАБ-250 виявили в хуторі Постініков Корочинського району. Місцева влада вирішила жителів не евакуйовувати, і цього самого дня таку саму авіабомбу знайшли в селі Стрілецьке Білгородського району. Втім, у цьому випадку влада вже ухвалила рішення про евакуацію приблизно 150 жителів, які живуть у радіусі 500 метрів від місця падіння авіабомби. Ну а за даними Астра, внаслідок скидання боєприпасів ніхто не постраждав. Обидві авіабомби знешкодили вже наступного дня. Нагадаю, що 21 січня ФАБ-250 впала у районі хутора Іонівка і частково тоді пошкодила місцеву дамбу. Тобто така позитивна тенденція зараз розгортається на території Російської Федерації. Росіяни самостійно скидають авіабомби ФАБ на своїх же жителів. Ну, не будемо такими оптимістами. Звісно, що це відбувається через якісь технічні моменти, тобто через несправність чи то їхніх літаків, чи кріплення, на яких вони несуть ці бомби, але менше з тим з'являються от такі прецеденти на території Росії. Ну і далі теж про них поговоримо. У місті Арамілі Свердловської області Росії там сталася пожежа, там загорілося виробничо-складське приміщення та виробничі потужності заводу поліетилен нових труб. Як повідомляють російські ЗМІ, пожежа сталася на площі 800 квадратних метрів. Зазначається, що гасіння ускладнювалося сильною задимленістю і пожежники евакуювали семеро людей. Тож, як палає на Росії, можемо побачити далі. Проверя. 710-й, я 710-й.